Яна, отсунься, усё место заняла. О, сам отсунься, вунь, развалился. Ворухнуться Ну, нельзя. добра, не сварися. А классно мы с тобой сегодня целый день провалялись, правда? Ага, ничего не робили, никуда не ходили. Ну, давай и завтра так будем. А давай. Ой, Что? Топа, а печенье более не засталось? Не-а. А ты что, есть хочешь? Недавно ж вечеряли. Не хочу, просто еще смачненьким поласуватися добре було. Так, добре. Треба сходить за им. Ну и сходи тоді. Не пойду. Мне лядота. О, ты лепей сходи. И мне лянота. Тады далі валяемся, покуль вельми не проголодаемся. Валяємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Фізкульт, привітання, дівчинки і хлопчики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, як добре пробіжатися увечері. Одразу настрой становиться бадьорим. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А де Топа і Яна? Я ще не прийшли? Опять Яна тут! Ой, вечір добрий. Усім салют! О, вершем повітались. А що ви під ковдрою робили? У хованки гуляли? Не гуляем. Отгадывайте далей. Ага, ви розказували один одному казки, так утульні, так? Да не! Ви захворели? Да не, Федька, с нами парад. Просто ляжим и все. Бывает такое, что полиноваться хочется годинку-другую. Ага, только мы не годинку, а целый день лянуемся. И завтра збираємося. А потом и тыдень можем проваляться, коли захочем. Сябры, вы чули? Я не збираюся ляжать тиждень. Ну так, а что тут такого? А тое, что гэта небяспечна. Феечка, вы жартуете? Небеспечно. Что может быть беспечней за ляжание у ложку? Дорогу не переходишь. Ай, с горки не ездить. А коли извалишься з ложка, то лететь невысоко. Нават гузак не наб'є. Не, сябры мої, я зовсім про іншу небяспеку. Про якую? А такую, якая бывае ад нерухомасці. Нечто мы вас не разумеем. Тлумачьте ясней, Феечка. Ну вось, першыя вынікі вашага ляжання. А вы мяне добра бачыце? Цудоўна бачым. А што я зараз раблю? Подняли руки. Ага. Ага, добра. А зараз? Ну, нахиляетесь вправо-влево. Фух, значыць, яшчэ ёсць надзея. Феечка, вы нас пужаете. Так, зусім напалохали. Якая надея? Што вы застанецеся ранейшымі Топам і Янай, вясёлымі, спрытнымі, жвавымі, А якими вы нас боялись убачить? Ага. кволымі, сумнымі, бездапаможнымі. Менавіта да гэтага даводзяць доўгае ляжанне і сядзенне на адным месцы. Але чаму? Ну што дрэннага? Ну, давайте на прыкладзе. Давайте. Топа, калі доўга-доўга не катацца на ровары, што з ім здарыцца? Ну гэта ўсе ведаюць. Ён можа праржавець і перастаць працаваць. Вось, а калі ручаінку, напрыклад, запрудзіць і не даць ёй рухацца далей, што атрымаецца? Яна ўся зарасце і можа ператварыцца ў балота. Так, і для нас усіх доўгае ляжанне гэта проста катастрофа. Ой, Бо рух гэта жыццё. Чулі такія словы? Чулі? Але думалі, што іх просто так гавораць. Не проста так. Без руху нават можна захварэць. Што такое, Яночка? мне ў бок нешта кольнуло. Ой, і мне. Вось бачыце, пачынаецца. Не-не-не-не, я не хочу захвореть, проржаветь, як ровар. Не хочу. І я. Феечка, што рабіць, каб такога не было, кажыце. Рухацца
хвилинку становись. Раз, два. Першее практикование – повороты. Повторяем за мной. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, Ой. четыре. О, Ой! ну не стагніться ви, биться вам 100 годов. Ой. Ну, молодці. А зараз нахили. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Яночка, а у мене вже нічого ніколи. І у мене? Так може приляжем? Ага. Ай, Раз, два. Ні у якім разі. Невже ви не хочете довідатися, як зміниться настрой, коли ми з вами поскачем? Хто худший? я вище, я вище, я вище. Ну а зараз опошнє практикування – біг на місці. Три, чотири, раз, два, три, чотири. Весело. І настрой такий радосний став. Усьо, фініш, розмінка скончена. Ні, Венечка, давайте я ще. Нам сподобалося. На сьогодні хопить сябри мої. Усьо повинно бути у міру. Ой, ви ж хотіли пролежати цілий тиждень. А ми передумали, дякуючи вам. Тепер ми будемо займатися спортом кожен день. Хап не заржавіть. Ось і добре, зустрінемося завтра на пляшовці. Так, домовилися. Ну а зараз мультфільм. Ай, глядім. Ну ось і все, дорогі мої. Час мить варики, чистіть зубки і кластися спать. А ви нам почитаєте казочку перед сном, Фечка? Обов'язково. Я ще цікаві сни начарувала. Ух ти. Тоді побігли худший кластися у ложечки. Ага. Доброї ночі, дівчинки і хлопчики. До побачення, сябри. І чаровних усім снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.